На Майдані Незалежності у Рівному люди запалюють свічки та лампадки у знак пам'яті про херсонську активістку Катерину Гандзюк. Саме 4 листопада минає рівно рік з дня смерті Катерини. Нам не байдуже, ми пам'ятаємо, справу контролюємо, вже вимоги ставимо до нової влади покарати винних. Акція «Рівно рік без Каті» також пройшла в близько 30 містах України і 23 містах за кордоном. Вимоги такі ж, як і рік тому. Хто замовив Катерину Гандзюк? Винні мають сидіти. Насправді, ім'я Катерини Гандзюк в Україні чомусь стало, як не дивно, символом боротьби громадськості за свої права, за можливості, тому що до цих пір винні не покарані, замовники на волі, вони не ходять на судові засідання. За рік з моменту смерті покарано лише 5 виконавців, яким не вдалося втекти у перший тиждень після скоєного злочину. Замовники та організатори громадськості відомі, але досі перебувають на волі. Тому для нас стоїть питання, чи захищені всі мешканці країни, чи живемо ми в правовій державі, чи можливо, нам спокійно вийти на вулицю і не боятися за своє життя, за своє здоров'я. Нагадаємо, що 31 липня 2018 року активістку Катерину Гандзюк у Херсоні облили концентрованою сірчаною кислотою. У неї були опіки 40% шкіри і сильне пошкодження очей. Станом на 21 вересня Гандзюк перенесла 11 операцій. Проте врятувати активістку не вдалося. Після 92 днів боротьби за власне життя Катерина померла в одній із київських лікарень. Вадим Мороз, Павло Стецюк, у ритмі подій.